Підземні ріки течуть. Атер, глава друга. Виходили вранці. Стояла рання осінь. Навколо стелився нещільний їдкий туман. Як дивно, вимовив Гона, поки дум заводив автівку. Ми виїздимо з білого туману, аби потрапити до темряви. Ага. Але мене набагато більше непокоїть цей чортів двигун. Врешті-решт, старенький пікап розтрощив ранкову тишу низьким утробним ревом свого мотора. І вони виїхали. Хона мовчки дивилась у вікно. Нащо зайвий раз бентежити невиспаного чоловіка балачкою? Де крізь сиві пасма туману проступали сірі кути, жовтогарячі й зелені плями дерев, вицвілі у своїй безглуздості білборди, якісь люди з великими чорними псами. Вона згадала дитинство, коли доводилось прокидатись ще вдосвіта, аби вчасно дістатися школи. Маленька Хона не боялась туману. Навпаки, вона часто вигадувала собі чудернацьких істот на тонких ніжках, які блукають серед молочного безвиддя. Потім згадались прогулянки з дворічною Юні, яка, на відміну від матері, страшенно не любила стихійного мороку. Дівча починало лементувати щоразу, коли білясте небуття раптом виштовхувало із себе випадкового перехожого. Ці дві картини несподівано нащарвались одна на одну в свідомості Хони і викрили приховану порожнечу. В цій серії відверто бракувало третього фрагменту прогулянки з онуком. «Усе гаразд, рибко?» Хона стрепенулася. Її пальці міцно стискали лямку наплічника, і це не пройшло повз увагу чоловіка, що вирвав її з задуми. «Так, я в нормі, просто задрімала, не зважай, пильную ліпше за дорогою». Їхня автівка саме проминула місцеву заправку, яка позначала межу селища. За годину туман розвіявся, проте, попри народні прикмети, сонце не вигулькнуло. Хмари кольору брудної води повільно сунули небом. В якийсь момент дум не витримав гнітючої атмосфери, тихо вилаявся і увімкнув радіо. Понад 17 разів учені припускають, що розширення території відбудеться протягом 8-10 діб щонайпізніше. Наступний випуск новин слухайте за годину, залишайтесь з нами. І голос дикторки, що нагадував назву радіостанції, змінив заспокійливий джазовий мотив. «Зустрінемось знов», – муркотів виконавець через старі динамики. Мелодія була мажорною, але думки, що навіювали слова пісні, відбивали колір похмурого неба, наче хтось пройшовся твоєю могилою, де й куди б я не йшов. Ти як думаєш, Атер коли-небудь дістанеться нашої домівки? Знаю, ми зустрінемось знов. Я маю на увазі, Хона покликнулась через мовчання чоловіка. По радіо кажуть, що він захоплює певну площу кожні 20 днів. В погожий день. Дум не знав, що саме його бентежить. До аварії, яка зупинить їхній пікап, лишалось ще півгодини, а до вечора наступного дня більше доби. Звісно, цього часового простору ще не існувало для чоловіка. «Мене чекай». Хоча Тана, ну пам'ятаєш Танату, каже, що насправді темрява розширюється щосекунди, а вчені просто фіксують зміни раз на 20 днів. І я, як і завжди, нехай. А іноді здається, наче... Тут жінка понизила голос. Наче темрява існує на якійсь паралельній дорозі, з якою у нашого шляху немає перехресть, але хтось навмісно проклав таку стежку. Чорні хмари пливуть. Несподівано радіосигнал збився через перешкоди. Дум
вимкнув трансляцію білого шуму, старий двигун знов став єдиним джерелом своєрідної музики. «Я не знаю, що воно таке», – нарешті мовив чоловік, не відриваючи погляду від траси. «Не знаю, звідки та темрява, як воно росте і якого біса їй треба». Самотній, блідо-червоний пікап з висоти пташиного польоту здавався приреченим жуком-листоїдом, що прямує занедбаною дорогою крізь суцільні поля просто до пащі великої чорної ящірки. Можливо, так воно і було, і тоді автівка була відразу всіми жуками-листоїдами у світі, а її майбутнє – відразу всіми чорними ящірками. Але я точно знаю, що рано чи пізно ми заберемо звідти нашу доньку і онука. Дум стиснув пальці на поторсаному кермі та на коротку мить майже побачив, як його накриває хвилею передчуття, всеохопна тінь подій, що мали статися, але попереду трасу швидко перебіг якийсь хлопчисько просто з поля, і марення розвіялось.